В Україні війна. Вона зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Але не пам'ять. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які змушують кожного з нас жити по-іншому. І по-справжньому цінувати життя. Із селища Слатине Харківської області виїхали майже всі жителі. Із 6,5 тисяч залишилося не більше 200 людей. Тут зруйновано все. Житлові будинки, держустанови, магазини, залізнична станція. Це наслідки російської окупації. Українські військові визволили Слатине 22 квітня. Окупанти відступили, але продовжують обстрілювати селище, адже воно на півночі від Харкова, неподалік українсько-російського кордону. У Слатине залишилися тільки ті, кому нікуди і нема за що їхати, і ті, хто, незважаючи на дрібну розруху, твердо вирішили – свій будинок не кину. Я жила всю життя нормально, хорошо. З мужем жила нормально. Хорошо, що він і вмер. Хоч не бачить її катавасії. Будинок Наталії зруйнований. Живе зараз у подруги Віри Філіпової. Її квартира вціліла, але підлога засіяна склом та трісками. Прибирати нема сенсу, каже жінка. Вибухи не припиняються. Постійно. Начала з 8 вечора і до утра можу. Кажете? Дуже страшно, 9 мая. То ад кромеш був. Осколки отак летіли. Стекло вибило. Щоб вижити, Наталя, Віра та ще 8 мешканців цього кварталу вирішили об'єднатися. Все, що і було у нас ізначально закрито в погрібі, які продукти, обходились своїми продуктами, тому що ні гуманітарка не приїжджала, магазини в перший день розбили. Вот, было, конечно, очень тяжело, очень страшно. Нужно быстро теперь идти, чтобы гром вот этот, он прыгает в тарелку и выхватывает все, что есть вкусненькое. Кожен із цієї невеликої компанії виконує якісь обов'язки. По черзі. Один готує, інший набирає воду у колодязі. Третій розпалює піч. Приїм чай к 8 часам, 12 часов обід, там суп варим. Кашу там, ну, готовим, їдой. Продукти по очереді приносять, ну, кожен по очереді приносить. Ну, а що робити? Ну, так і держимося. Благодаря сусідям, друг другу підтримуємо, ділимося. На невеликих городах біля приватних будинків росте цибуля, кріп, інша зелень. Робота на городі відволікає. Та як не садити на цій родючій землі, дивуються місцеві жителі? Як можна не любити свою землю? Як можна не любити свою рідну землю? В Україні це питання зараз далеко не риторичне. І відповідь має свою ціну. Тисячі загиблих і поранених. Мільйони розлучених сімей. А далі теж про Харківщину. Майже 100 людей, переважно жінки з дітьми та старенькі, понад 2 місяці жили у підвалах. Без електрики, із мінімальним запасом продуктів. А в цей час у їхніх квартирах відпочивали російські солдати. Я хочу розповісти історію визволення селища Кутузівка. Це за 20 кілометрів від Харкова. Багато поїжджали, харчей не було, їсти нічого було. А ми із садика нікуди не пішли, у підвалі сидимо і досі сидимо. Це бабуся Валя. Каже, коли російська армія окупувала Кутузівку, всі, хто не виїхав із селища, ховалися у підвалах. У квартирах людей оселилися російські окупанти. Тепер у слідчим домі вони жили. Та не везде тут жили. А це той самий дитсадок, у підвалі якого тулилися близько 100 мешканців Кутузівки. Дах пробитий наскрізь. З 24 февраля все почалося. А от це з 1 по 3 мая. От це при відступленні, коли відступали орки і
Три дня работали там. Направление Кутузовки. День, ночь. Без перекура, да. Наверное, самые жесткие дни были за все это время. Кадровых военных здесь не было. Здесь были такие ЛНР, ДНР. Під час окупації перелякані жінки, діти та літні люди майже не покидали свого притулку. Російські військові тримали їх під замком. Дозволяли виходити тільки з білою пов'язкою на руці. Це дитячі малюнки. Між ними календар, теж намальований дітьми. Діти відмічали дні, рисували календар, і кожен зачеркнутий день – це дні к освобождению. І у нас був случай, мальчик, який тут також знаходився з нами в підвалі, йому приснився сон о том, що календар приснився з датою 27 квітня. І він його нарисував, проснувся, відмітив, бачите, наш флаг. І це буквально за пару днів. Сон хлопчика став віщим. Українська армія звільнила Кутузівку 28 квітня. Зустрічаючи своїх рятівників, люди плакали. Через кілька днів до невеликого селища було доставлено гуманітарну допомогу. Ми любимо свою Україну. Ми жили вірою, що наші хлопці скоро прийдуть. Бірдана, слава Україні! Слава Україні! Звичайно, щасливі обійми – це ще не перемога. Але як все ж таки хочеться бачити такі зворушливі зустрічі якомога частіше. У селі Мощун Київської області армія Росії використовувала різні види зброї, включаючи ракети та авіацію, заявили у Генштабі Збройних сил України. Через Мощун окупанти хотіли пройти до Києва. Село розбомбили, але не підкорили. Російські військові зазнали великих втрат і відступили, а місцевим залишили руїни. Це моя хата, а рядом кризи, кризи. Надія Одинцова плаче, побачивши на руїнах будинку свого пса, живим і майже неушкодженим. Ця хата так горіла з усіх сторон, що я не могла спасти нікуди ні собаку. Тут горіло два дні горіло, і вони ще бомбили, що не можна було не спасти нічого, нічого в світі білому. Це все, що залишилося від маленького села Мощун під Києвом. Вцілілих будинків дуже мало. Нам сказали виїхати, і ми, це, мабуть, 20 днів ми не були, дня три назад ми приїхали сюди. Під розписку, що у нас, якщо зірвемося, солдати не відповідають. Розписки пишуть усі, хто повертається до звільнених міст та сіл. Рятувальники та військові попереджають населення. Розмінування ще не скінчилося. Вроді би говорять, якщо провели ж розмінування. Ну, на городі не йшли, розтяжку була. Але іначе вона вже обезврежена, ну, не знаємо. Прикраси, так, цепочки лежать, і під ними купу тями в область закладні гранати. Точно так же дитячі ігрушки, іграшки, так. Та все, трупи своїх же солдатів, вони мінують. Все, що може бути. Підприємець Вадим Жардецький також повернувся. Наводить порядок у магазині, що дивом не згорів. Про міни знає, вигадав, як не підірватись. Є вірьовка, є крючок, заходиш, кидаєш і витягуєш. Не зірвали, значить, може метрів 5 пройти. І пішов далі. Вірю, що люди повертатимуться до своїх домівок. І скоро ми побачимо Мощун відбудованим і квітучим. Від ворога в Україні страждає все. Люди, міста та села, природа. Героїчна Буча, в якій загинули сотні мирних мешканців, до війни була відома на всю Україну своїми парками. У місті їх 7. Площа лише центрального міського парку становить 42 гектари. До російської навали бучанські парки були справжніми творами садового мистецтва. Це кадри розореної ворогом Бучі, на які не можна дивитися без
здригання. Зруйновані будинки, вбиті люди. А це все та сама Буча, незадовго до окупації. Погуляти у Бучі на вихідних люди приїжджали навіть зі столиці. Над міськими парками працювали найкращі майстри України стопіарного мистецтва, які надавали деревам та чагарникам дивовижної за красою форми. Один із них – Віктор Галущак, директор комунального підприємства Бучанської міської ради. Найкрасивіші твори у частині парку, який називають «Французький дворик», – його рук справа. Конечно, это тяжелый труд, физически утомительно. Но когда видишь результат, усталость не чувствуется. 25 лютого до Бучі увійшли окупанти. Вони не шкодували нічого живого. Здавалося, що звірячу ненависть у них викликає сам факт того, що у світі може бути хоть щось гарне. В самом лучшем месте Бучанского городского парка, так называемый французский дворик, уничтожены деревья, которые формировались десятками лет. Уже спирали, квадраты, можжевельники уничтожены. Ну, большая часть пострадала, и вековых дубов, к сожалению, ну, вылечить или каким-то образом спасти эти деревья не буде можливості. Їх придеться удаляти. Чимало рослин знищено вибухами, кулями, осколками, каже Віктор. Але особливу лють у головного садівника Бучі викликає те, що російські вандали навмисно ламали молоді дерева. Я вам скажу, в принципі, в центрі міста дерев'я були обломані у корневої шейки. Но не было следов техники, что это мог быть там танк, БТР. Это было специально сломано руками. Молодые липы поломаны у основания, у земли сломаны, варварски. Я думаю, года займет все-таки восстановление. Много уничтожено, большая часть скульптуры, таких малых архитектурных таких... форм уничтожено. Але відновлення вже розпочалося. Буквально з перших днів після розмінування. І знамениті парки, упевнений Віктор Галущак, будуть ще кращими. Варварам, що виросли у бруді, ніколи не зрозуміти краси. А ми точно знаємо, саме вона врятує світ. Краса України, міцність українців та незламна воля. Ось наш рецепт перемоги у цій жорстокій війні за майбутнє. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.